Український народний танець Закарпаття – Турянський. Постановка заслуженого працівника культури України Івана Пастеляка. Танець Турянський побутує у селищі Туря-Ремети на Перечинщині Закарпатської області, що лежить у Турянській долині, де зливаються гірські річки Туря та Туричка. Оскільки на території Турянської долини проживала переважна більшість словаків, то і рухи танцю наближені до словацьких. Танець побудований на невеликій кількості рухів. У ньому багато малюнків, які постійно змінюються. Оскільки основним малюнком є коло, воно переходить з півкола, лінії, діагоналі тощо. Як і для всіх закарпатських танців, характерним є кружляння в парах і в загальних малюнках. Виконується він у швидкому темпі та розрахований на 16 виконавців, 8 хлопців та 8 дівчат. Проте танець можна танцювати і трійками – один хлопець та дві дівчини. Для цього вводять ще 8 дівчат з 25-го такту третьої фігури.